Директорка міського ліцею номер 2 Оксана Кузніцова дуже добре пам'ятає 6 березня. Того дня був здійснений авіаудар по Коростеню. Внаслідок вибуху значно постраждав її навчальний заклад. Зокрема, було пошкоджено покрівлю 4 будівель школи, вибито понад 100 вікон. 6 березня – це чорна дата в історії нашого навчального закладу, тому що коли постраждав об'єкт скеля, ми найближче знаходимося і всі 4 приміщення нашого навчального закладу зазнали значних руйнувань. Особливо ті частини корпусів, які обличчям до об'єкта скелю не утрималися рами, вікна, пошкоджені були 4 дахи у всіх корпусах. Як відзначила Оксана Кузніцова, основна хвиля удару припала саме на головний корпус навчального закладу. Завдяки товстим стінам приміщення вистояло і таким чином стало захисним щитом для житлових будинків, розташованих поряд. Директорка пригадує, у той складний час відгукнулося багато помічників. З перших днів ми дуже вдячні всім батькам, які телефонували, казали, як прийти зробити, колегам з інших навчальних закладів, випускникам нашим. Вони брали інструменти, йшли, допомагали забивати, і ми на той час, березень місяць, холодно, це швиденько все, звичайно, з їхньою допомогою подолали. Тому, незалежно від того, скільки ці діти років закінчили школу, 20, 10, вони брали своїх друзів, йшли, телефонували, казали, якщо потрібно, ми прийдемо, ми будемо допомагати. Це радує, що ми виховуємо хороших дітей, що в тяжку хвилину, да, вони як дійсно друзі прийшли нам всі на допомогу. Навчальний заклад продовжує ліквідовувати наслідки руйнувань. Перший етап робіт розпочався в серпні. Було замінено пошкоджену покрівлю будівель, в майстерні та корпусі початкової школи встановлені нові вікна. На сьогодні триває другий етап робіт. Він проходить в основному корпусі ліцею. Пройшло 10 місяців, ми нарешті можемо сказати, що більша частина роботи по встановленню вікон зроблена. По корпусу, де у нас були вікна забиті, рами забиті і було темно, діти вчора з задоволенням кажуть, що у нас уже в школі стало дуже, дуже світло. І це радує. Хоч роботи ще багато, звичайно, тому що потрібно ще оброблювати відкоси і надіємося, що це також буде незабаром зроблено. Проте оптимізм надихає нас, що дійшла черга до нашого навчального закладу. Це державна програма, звичайно, по цьому корпусу. Це буквально на минулому тижні, в четвер. Хлопці працювали і четвер, і п'ятниця, і субота, і неділя. Звичайно, було складно, тому що в мікрорайоні ще й води не було, тобто нам мити це. Але ми справилися і навчальний процес не переривався. Попри все, наслідки вибуху залишають ще чимало невирішених питань. Зокрема, їдальня навчального закладу потребує капітального ремонту. Багато питань є і по приміщенню майстерні, яка після прильоту має тріщини. Зі слів Оксани Кузніцової, в майбутньому проблемні моменти ліцею планують вирішувати за підтримки закордонних партнерів.